Шануємо і пам'ятаємо. Пам'ятний знак спорудили в селі Нижня Велесниця Коломийського району героєві України Василеві Семенюку, який загинув на горі Карачун 29 травня 2014 року. Урочисто відкрили та освятили споруду символічно у день народження загиблого. Ой, там лузі, там при дорозі, червоні маки. Сльозами на очах із піснею у Нижній Велесниці поминають загиблих, бо 2,5 роки тому, 29 травня, життя за волю віддав їхній односелець, котрий ще з 11 військовими після розвантаження продуктів харчування та проведення ротації особового складу повертався з позицій в районі гори Карачун. Гелікоптер обстріляли, ніхто не вижив. Він похований в меморіальному сквері в місті Івано-Франківськ, так як він там проживав зі мною, ми там вирішили його поховати біля хлопців. Там відкриття пам'ятнику було в цьому році. Також відкрили йому в 13-му училищі дошку в Винограді, де він навчався в школі. І от хлопці, його друзі, односельчани з братом, вони вирішили відкрити цей пам'ятний знак, який ми святкуємо, відкриття сьогодні, тому що сьогодні у вас день народження. Родина важко пережила цю звістку, а не може повірити в трагічні події і досі. Василева мати, брат, сестра, дружина і чи не найбільше 12-річна донечка, котра в такому юному віці залишилась без батька. Цей монумент нам повинен нагадувати, що герої є, герої вмирають. Ми своїми молитвами маємо пам'ятати про них, в книжках писати про їхні подвиги. Велике спасибі мамі, яка народила героя, сім'ї, яка відпустила тата на війну і, на жаль, не дочекалася. І велике дякую тим хлопцям, організаторам, ідейникам. А організували такий день пам'яті та спорудили пам'ятний знак односельці, близькі друзі покійного Василя. І зробили це символічно у його день народження. 11 листопада загиблому мало б виповнитися 37 років. Мені самому 37 рік. Я собі уявляю, що я маю сім'ю, маю дружину, дитину, маму, батька. І я і тут. І саме завдяки загибелі таких людей, цих героїв, ми всі цю можливість маємо. Нехай світлою буде пам'ять кожного, хто віддав своє життя за волю України.